Мега кірха чи костьол. Він просто не влазить в мій об'єктив, я не можу сфотографувати, тому я на відео знімаю. В інстаграм виставлю замість фотографії, мабуть, відео. Він зараз зачинений на ремонт із тої іншої сторони, а там відбувається реконструкція стіни. Всередині теж зачинено, я бачу, що зал покритий пилюкочкою. Ми так зайшли, трошки заглянули. Тобто я вам вже розповідав, що по всьому Вроцлаву є такі гномики. Треба просто під ноги дивитись, вони всюди. Ось цей просто п'якавка, він тут біля собору розміщений, бачите, біля статуї Ісуса Христа. Одного гноміка ми бачили прямо на порозі собору. Він був на барі. Може будете тут гуляти по вулиці Кафедральній 12. Тут ходить чоловік молодий в червоних кросівках Adidas чи Nike, здається, сорочці. І пристає до людей, просить. Каже, я не прошу грошей, прошу 2 злотовки на молоко для моїх бідних діточок. Він так просто не виглядає, він молодий. Він не схожий на людину з інвалідністю. Ще прошана. Збирає гроші. Ось до мене ще, бачите, я розповідаю, ось ще одна жінка підійшла. А там, якщо заходили в інший костел, там зразу прибігла бабця з тарілочкою і стала на вході теж збирати гроші. Коротше, тут всі збирають гроші з нещасних бідних туристів. І такий наглий, він молодий. Він здоровий, у нього немає ніякої інвалідності. І він каже, що він просить, не просить гроші, а просить 10 злотих, бо на молоко для дітей не вистачає. Матір Божа, Марія Панна. Ісусиком. На квіточки. Ось ці самокати не розкидані сюди, їх люди кидають десь або. Це цей острів Тумський, ми по ньому гуляємо. Вивчаємо, що тут є. Катедра Свяна Хрис... А, і... Катедра Святого Яна Хрестителя. Правильно. Катедра Святого Яна Хрестителя. Я того, що похрестився за Христ. Панорама з катедри Святого Івана Хрестителя. Ось такий Вроцлав. Фактично всі будинки в Ростові вкриті червоною черепицею. Тут ось такі шпилі. Ось там ще один, тут ще одна дзвіниця. Ось тут все загороджено. Ці канали. Ми на острові одному, остров Томський, он ще один острів. І там ще острови, весь Вроцлав на островах. Гуляємо по парку на території Пурії. Тут своя окрема зонтокнабережна. Тут ходять дідусі, постійно перевіряють, чи ніхто нічим не займається там, чи не розпиває алкогольні напої, чи не займається сексом на лавочках. Вони кожне барахло роблять обхідно. Пристрижені кущики, такі стойкі газончики. Лазили туди на оглядовий майданчик, побачите відео. Це
велика частина острова належить курії, тобто, як в православній церкві єпархії. Тобто все належить церкві католицькій. Сюди двері відчинені, вхід відкритий, але написано собакам заборонено і чимось вульгарним займатися теж не можна. Ось фонтан, але він не працює. Ось він залетав. Там ще якісь столики. Якісь люди трусили цього дуба. Чи жолоді з нього трусити, чи що. Ось тут дубчик. Це все будинки курії. Ось бесідка. Кам'яний стіл, лавки. Уявляєш, якби так можна було у нас на території Києво-Печерської лаври, на територіях, де вони пишуть, що вхід заборонений, там свої небесні колісниці стали золоті, отак от зайти і гуляти? Ну, не можна, значить не уявляю. У дуба є якась табличка. Тюліпановец Хендрік. Рано місто вирішив. Свідки Єгови є і в Польщі. Тут величні музики. Сьогодні дуже багато школярів на екскурсії. Не знаю чому. Зараз сьогодні будній день. Площа, ринок, вечір. Ми зараз підемо в готель, трошки перепочинемо і сюди повернемося. Тут якраз вимкнуть світло.